Космічний вигляд і надможливості – це все про костюми рятувальників, які здатні витримувати високі температури. Це алюмінізований матеріал, має дуже високі показники відзеркалювання температури. Це полікарбонат, який покритий спеціальною плівкою, яка так само має властивості відзеркалювання температури. Він може захищати від температури 800 градусів протягом декількох хвилин. Захисну екіпіровку для українських рятувальників шиють на підприємстві «Пірена», яке через війну переїхало до Вінниці із Сєвєродонецька. У швейному цеху поряд із місцевими майстринями і переселенки. Людмила Кочерова із Кремінної Луганської області працює вже 4 місяці. Для нас це допомога дуже велика. Це... І сидіти вдома я теж не могла. Коли я дізналася, що тут шиють костюми рятувальникам, я навіть не думаючи пішла сюди. Це зараз цех укомплектований обладнанням. А у 2014-му із тоді окупованого Сєвєродонецька до Вінниці доїхали лише залишки колись потужного підприємства, яке знищили загарбники. Майже повністю розграбували всі наші приміщення. Це важке рішення було щодо виїзду. Ми намагалися вірити, що все-таки зараз має щось відбутися і нас звільнять. Але час йшов, варіантів ставало все менше і менше. Ми визначилися щодо Вінниці, тому що тут була величезна підтримка, неочікувана для нас. Зараз підприємство розвивається та робить захист для рятувальників під час ліквідації катастроф на газогонах, нафтопроводах та АЗС. З особливостями унікальної амуніції знайомлять міського голову. 1200 градусів, значить, забезпечено. 5 хвилин. 5 хвилин. А що за 5 хвилин? Наприклад, зайти, перекрити, витягнути якесь обладнання, чи устранити якусь неполадку, чи може когось витягнути. Зовнішній матеріал виробляється з сталі, тобто це тканина, але вона теж з такого сталі. А яка вага є? Приблизно 20 кілограмів. 20 кілограмів. Це ще на собі, це треба таке поносити. Давши прихисток бізнесу-переселенцю у Вінниці, міська влада підтримала підприємство і дотепер залишається його надійним партнером. А наше завдання – допомагати всьому, щоб люди могли забезпечити і собі роботу, і щоб ці підприємства створили робочі місця. І важливо, що? Щоб ми всі працюємо в цілому на економіку, в тому числі на нашу перемогу. Не уявляє, як би жила без роботи і переселенка з окупованого Лисичанська Олена Татарченко. Каже, Вінниця стала рятівною для неї. І тут вона почала нове життя. Абсолютно нічого не брали, тому що евакуаційний поїзд, сказали, чим менше ще, тим що більше людей уїхало. У нас була одна сумочка і все. Прийшла, дали пошити курточку, ну, звісно, допомагали, як казали, що як шити. І все, подивилися, я її пошила, сказали, ми вас беремо. Ну і зарплата, звісно, жити якось треба. У планах підприємства відновлення експорту. Вивести на світовий ринок планують і унікальну каску власного виробництва. Підприємство не лише збільшує асортимент своєї продукції, а й розширює виробництво. Тут дуже багато вільних швейних машинок, а це означає, що сюди шукають працівників.